шлейді, одні свині, вони влізли в нашу хату, щоб свободу у нас відібрати. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай-бай, байрактаром в пекло оркостанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай-бай, байрактаром виганяємо їх. Геть, геть, геть. Конотопські всі дівчата вміють танки зупиняти. Баба Надя теж завзято напрямок вказала на плакаті. Геть, геть, геть з України, вам ніколи